Росія відпускає додому українські фури. Перша колона вантажівок залишила Брянщину. Про це повідомляє російське міністерство транспорту. Напередодні Київ і Москва домовилися повернути фури, які застрягли на кордонах. Це приблизно по 600 машин з обох сторін. Режим назвали «їду додому». Відтак, Міністерство інфраструктури України просить людей не блокувати російські фури упродовж 10 днів.